Ясного серпневого дня біля Кожанського будинку культури завізно, як на ярмарку. Для транспортних засобів ледь вистачає паркомісць. Усі туляться одне до одного, немов закохані на побаченні. Гранітний Кобзар зачудовано позирає на чорнобривих красунь, які з'їхалися з усього району, аби поборотися за звання найкращої. Дехто шаріється, загледівши нашу знімальну групу. Нас знімають, скрита камера. Фоє нагадує потривожений мурашник. Від привітних дівочих усмішок мерехтить в очах. Звідусюди доносяться їхні дзвінкі голоси. Але тільки-но настає пора виходити на сцену, усі як одна прибирають поважного вигляду. Ось ці шестеро красунь змагатимуться за титул «Міс Фастівщини 2016». І лише одні з них незабаром судитиметься приміряти на свою голову заповітну корону. Одну з наймолодших учасниць, треліщанку Ганну Ничик, вирізняє з-поміж інших надзвичайна скромність. А ще вміння критично ставитися до власних недоліків. Мовляв, таким чином легше їх позбуватися. Мені ще немає чим вихвалятися, адже в дитинстві я була непосидюча та не дуже слухняна. А доросле життя тільки починається. Мрії мої дуже земні. Я хочу мати професію, яка була б мені до душі, зустріти справжнє кохання, мати сім'ю та дітей. Попри таку непретензійність, насправді Ганнуся має чимало обдарувань. Вона і рукодільниця уміла, і танцівниця запальна, та й треліська малеча від неї просто в захваті. Повірте, в трелісах найкращі дівчата. До кожної справи беруться завзято. А наша Ганнуся найкраща з найкращих. Кіна привітного і роботяща. Старенька Ганнуся завжди поважає, маленьких ніколи не ображає. Вона посміхнеться, як сонце загає. Повірте, що краще в світі немає. Суддів просимо ми щиро за красуню нашу, щоб дали їй перше місце і премію найкращу. Юля Лобунець із Великої Мотовилівки дуже полюбляє фотографувати і ні за що в світі не відмовиться від мандрівки з друзями. Називає себе романтичною натурою і кожним вчинком доводить, що таке твердження не безпідставне. Любов до природи щоразу спонукає дівчину до написання ось таких проникливих віршів. Я можу бути тихою, як осінь, що мрійно проводжає журавлів, чи гордовитою, як та весняна просень, змінливим настроєм погоди навесні. Я можу бути щедрою, як літо, гостинною, як наш український край, а з ворогами волію крижаною бути, мою родину, край мій, не чіпай. Кожна з дівчат докладає максимум зусиль, щоб подати себе у всій красі і тим самим вигідно вирізнитися з-поміж решти суперниць. Оленка Куцюк разом зі своїм дорогинським батальйоном пускається в такий пристрасний танок, що сценічні підмостки аж вгинаються під ногами, а все довкола починає ходити ходором. Інна Ратушнюк з «Великих гуляків» спочатку видається нам дещо засмученою. Пояснення цьому знаходимо швидко. Дівчина дуже хотіла продемонструвати всім свої вокальні здібності, але через нещодавно перенесену ангіну зробити цього наразі не може. Звісно, це прикро. Проте майбутня журналістка має в своєму розпорядженні інший козир – дар красномовства. І відразу пускає його в хід, оповідаючи в жартівливій формі про себе та свою родину. Як було мені 6 років, сумно якось стало. І просила маму з татом, щоб сестру мені придбали. І з'явилася в мене іграшка новенька. А скільки ж функцій вона мала, ця лялечка маленька. Мені сьогодні дуже важко лишатися неупередженим репортером, коли серед учасниць конкурсу я помічаю свою землячку Марію Розпутну. Намагаюся підбадьорити її, як можу. За Марію я вболівав не лише через земляцькі почуття. Ця дівчина – сирота. Її наразі виховують дідусь із бабусею. У повсякденному житті весела та компанійська за вдачею Марія нічим не вирізняється від своїх ровесниць. Але саме з її вуст палкі слова освідчення в любові до батьків звучать особливо зворушливо. А глядацькі серця, зачувши їх, починають пришвидшено калатати в грудях. Що ти дайте, що ти сам? Молиться, щоб вам в житті не так, як їй жилося, хоч крила, сивина волосся, і тата сили теж не ті, батьки не вічні, тож в житті рідненьких є.
Вважайте. У перерві між номерами дівчата чепуряться перед люстерками, поправляють зачіски та перевдягають сукні. Настає черга з'явитися перед очі публіки в оригінальному наряді, про який кожна з учасниць подбала заздалегідь. Кожанське прет-а-порте вражає як творчим задумом дизайнерів, так і розмаїттям підручних матеріалів, які вони використали в своїй роботі. Ірина Петруненко з Пилипівки в ошатному капелюшку дуже скидається на ренуарівську героїню. На виготовлення вбрання в неї пішло 100 пластикових ложок та 300 одноразових стаканчиків. Мій наряд називається «Пласт Арт». Він зроблений із пластикової посуди. Я робила це все сама. На загал учасниці не зле впоралися із домашнім завданням, на яке довелося затратити чимало часу та зусиль. Організатори наперед загадали усім дівчатам підготувати яскраво оформлені експозиції, витримані в українському стилі. Представлені художні роботи задовільнили найвибагливіші мистецькі смаки. Тут тобі і вишиті бісером картини, і квітково-ягідні композиції, і навіть плетений тин з глечиками та горшками на кілках. Дуже цікавий творчий задум придумали пилипівчани. Ось ви бачите цю картину. Чітко по контурах України вбито цвяшки. А між цими цвяшками натягнуті сині та жовті нитки. Оригінальна робота, як на мене. Не можна було не облизати губ, ще здалеку помітивши уставлений різними наїдками стенд учасниці села Дорогинка. Сало з цибулею, вареники та пампухи. Увесь цей виставковий колорит смачно зваблював одним лише своїм виглядом. Дорогинка сьогодні привезла свої смаколики, бачите, це от справжнє українське сало, а Пилипівка привезла живого півня. Кмітливий птах був не проти підіграти своїй господині. Для нього швидко знаходиться місце в акторській трупі, і він стає одним з учасників гумористичної мізансцени. Я собі тут опораюсь, а вона злодійка, півня в мене крала. Ой, Боже, мені хоч би постидалася, це таке щось в мене, черв уходить, а таке в мене, Боже, язика прикусила. Та можеш... якщо я брешу? Ой, Господи, Боже. Ой. Ще від одної конкурентки я позбавилась. Тепер можна йти далі. Глядачам, судячи з реакції, дуже сподобався цей номер. Утім, як і всі попередні, найгаласливіше на всі перипетії свята реагував кожанський фан-сектор. Проте ані гучні скандування, які доносилися звідти, ані рідні стіни не допомогли Марії Розпутній потрапити до трійки призерів. Зі 158 балами вона посідає у підсумку 5-те місце і здобуває титул «Міс Чарівність». А ось її географічній сусідці Стреліс не вистачило лише 4 балів до перемоги. Тріумфує ж сьогодні представниця Пилипівки. І, як на мене, цілком справедливо та заслужено. І гарна, і струнка, і з навчанням дає собі раду, та ще й господиня на всі руки. Я люблю допомагати людям і мрію створити такі ліки, які врятують мільйон людських життів. Я люблю танцювати, співати. Ще одне із моїх хобі – це вишивання платтів. Ось одне на мені. Ще я люблю пекти торти і залюбки вас ним пригощу. Так вже співпало, що цього дня Ірина відзначає і своє 18-річчя. І чи то зірки на небі були до неї надто прихильні, чи судді щось перечували, але вступ в доросле життя ознаменувався блискучою перемогою. Усі члени журі одностайно підтвердили, що ніхто з ним сном духом не віддав ні про яку іменинницю, аж до моменту остаточного підбиття підсумків. Найщедрішим на оцінки з-поміж усього суддівського загалу виявився Роман Солом'яний. Каже, що усі дівчата перебували в однакових умовах, лише хтось із них зумів повністю себе розкрити, а комусь дечого забракло. Водночас рішуче заперечує будь-які спроби тиску на себе та на своїх колег. Кожен сам визначався про оцінки, тому, можливо, там за стрічки ми вирішували, кому яку надати стрічку, там ніжність, чарівність і так далі. Мені хотілося всім ставити 7, але коли бачив, що хтось більше краще підготувався, то навіть виправляв, комусь залишав 7, комусь там лишав 6. Кожанський селищний голова Наталія Обремська подивляє сміливості дівчат, які взяли участь у конкурсі. Переконана, що сама ні за що б не зважилася на щось подібне. Хочу сказати, що я не побоялась піти на голову, ну чесно скажу, побоялася піти от такий конкурс, брати участь у такому конкурсі. Не будучи представленою в журі, вона тим не менш особливо оцінюючим поглядом приглядалася до кожної з учасниць, немов пронизувала їх рентгенівським промінням. Пояснила, що таким чином хотіла обрати собі потенційну невістку, але вибір виявився настільки складним, що вакансія так і лишилася незаповненою. Я шукаю собі невістку, бо в мене є син. І я вам скажу, що всі дівчата, я б залюбки мала їх за невісток.
Районне начальство в особі головного культуртрегера тішиться, що хоч і невеликим коштом, та все ж вдалося випорядити таке гарне свято. Завбачивши в залі молодих холостяків, що не зводили з конкурсанток зачарованих очей, організатори заходу одразу ж порадували їх приємною звісткою, що всі дівчата поки що незаміжні, а дехто ще й не став на порі. Тож, мовляв, якщо вам, парубкам, припаде охота позалицятися до котроїсь, то невелика відстань між населеними пунктами лише сприятиме таким намірам. Але за справу слід братися без зволікань, бо ж не дарма казали старі люди, що на такий товар швидко знайдеться покупець. Ми ж зі свого боку також вирішили допомогти майбутнім женихам і звузити для них коло пошуку наречених. А для цього тишком-нишком вивідали в Тетяни Машковець точні координати, де саме на віреній їй території зафіксовано найбільшу кількість вродливих дівчат на квадратний кілометр. На село Веприк пишається своїми красунями. Веприк перші. А із села Червоного красуня приймала навіть участь в обласному конкурсі. Коли проводився такий конкурс на рівні області, наша Лілічка з села Червоного, здається, прізвище Литвиненко. Конкурс краси на Фастівщині не проводили вже 3 роки. Події на Сході дечому скоригували і сьогоднішню святкову програму. До прикладу, організатори відмовилися від традиційного дефіле в купальниках, а натомість ввели новий конкурс «Напиши листа герою АТО». Дівчата під музичний супровід зачитували їх зі сцени. І в кожному листі ревне дякували захисникам вітчизни за їхній щоденний подвиг. Просили хлопців, щоб берегли себе і обов'язково верталися додому живими. Сергій Сіроманець, Опанас Джигун, достовірно.